І сталося все це, як сказав був пророк. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Для громадян, народжених, вихованих в незалежній, суверенній державі, навіть в державі окупованій, а де були вільні батьки і змогли виховати своїх дітей свідомими громадянами своєї країни, для них було і є важливим знати свою історію, знати свою традицію, знати своє коріння, мову. Чому так важливо для нас знати, що для українця, християнина, зокрема, означає Херсонес? Чому так гордимося трипільською культурою? Може, не всі гордимося, бо дехто з тих, хто пропагував, розвивав, виносив на світло денне ці наші трипільські коріння, трошки так собі з ухмилкою на це дивилися, ніби ця тема не варта уваги, однак варта. Це наша прадавність, це наші культурні начала, коріння. Херсонес для нас важливий, бо там хрестився наш князь Володимир. Там був візит першого папи Мартина, який поклав свої кості на нашій землі. Для нас історія дуже важлива, бо ми давній, древній народ. І апостол Андрій на київських хорах, і Борис і Гліб, і всі наші попередники, проголошені святими, праведними чи ні, в'яжуть нас з собою. Ми сьогодні стоїмо на порозі Різдва. Неділя перед Різдвом. І знову чуємо цілу вервичку імен. Хто читав письмо Старого Завіту, то ці імена йому знайомі. Хто ще не встиг, чуючи сьогодні, вони майже нічого йому не говорять. Але однак перед наші очі, очі нашої душі, сьогодні церква представляє цілу історію спасення. Сьогодні церква наголошує, що від Адама і Єви, від пророків, від царя Давида, Івана Хрестителя, ми всі причетні до тої великої родини, родини Божої, з якої народився, народиться у цьому Різдві Христос Еммануїл, що значить з нами Бог. Те, що підкреслює сьогодні уривок Святого Письма, як було сказано пророками. Прийшли століття, мільйони років. Народ весь час очікував прихід на землю Божого Сина. І ми для неба, Богові, подарували Марію. Вона одна із нас. Ми маємо до неї причетність. Ми з її родини. І весь Ізраїль, достеменно дотримуючись
переказів, законів, традицій. Шукаючи в Єгипті мимоситне життя свободи, бо глибоко у своєму єстві розумів, що він покликаний привести на землю Бога. Тому воював, боровся за свою незалежність, свободу, блукав вертепами і пустинями в образі пророків для того, щоб в скромній стайні, забутий всіми, у Вифлеємі, в тиху вифлеємську ніч прийшов тихо Божий Син. Чому це так важливо для нас сьогодні, що живемо за порогом третього тисячоліття християнської ери? Бо Христос рождається. Щороку, щоразу, щонеділі, щодня тут, у цьому храмі, у жолобі наших сердець. Бо Христос рождається силою віри, яку мав, тратив, здобував ізраїльський народ. Не всі там були святі і праведні. Не над всіми світилися авреолі святості. Були там грішні люди. Однак вони теж мали свою участь історії спасення. Бо Бог має силу очистити, освятити, змити і привести до первісного образу людину, яку сам сотворив, обмити її з болота гріха. Ми сьогодні стоїмо на порозі Різдва. Ми усі сьогодні, християни, причетні до тої великої маси народу, яка приближає для майбутніх поколінь, для спасення людства, для другого приходу Христа, Бога, у цей світ. Ми. І нехай не лякають нас наші провини. Віра, віра у Бога скаже нам, як рятуватися від гріха, як стати в шеренги Божих слуг, Божих послідовників. Старий Ізраїль скаже нам, як вірою він перейшов через подні Червоного моря, визволився від фараонового рабства, як боровся за свою незалежність і свободу, як тратив і будував святині, як славив Господа ім'я, часами забуваючи, часами знову і знову відновлюючи через віру святий Божий храм, приносячи йому жертви. Сьогодні апостол народів вчить нас віри. Вчить нас, що віра – це той животворчий дух і вогонь, який походить від Святого Духа і не дає нам змоги забути, хто ми і чиї ми діти. Віра. Перейти дном Червоного моря для багатьох вважалося фантастикою і чимось нездійсненним. Однак ми сьогодні це розуміємо. Науковці ламають собі над тим голови, але теж доходять до того, що цей момент спасення ізраїльського народу мав місце, міг бути. Нема нічого для людини,
єство, котрої наповнене вірою, чогось неможливого. І Бог щоразу нас переконує у цьому. Ми не найбільша країна Європи. Ми не наймогутніша мілітарна держава Європи. Ми, здається, 20 років незалежності, 30, забули, що таке ідея патріотизму. Не було кому тим займатися. Здавалося, наші діти, наші хлопці росли на українському полі, на українській землі. Так собі, без ідеї, без думки, без коріння. Однак ми свідками того, що розступається перед нами Червоне море, червоного звіра, що є світовим злом і має своє обличчя. І якби, очевидно, хтось скаже, не ентузіазм, патріотизм, а на чому він будований? Якби не віра у нашу з вами перемогу, яка коїться і в окопах, і в підземці, і тут, сьогодні, між нами, вірою. Як важлива віра в те, що Бог, що обіцяє, обов'язково довершить. І нам дуже часто здається, може, не треба випробовувати нас вірою. Хай би Бог показався якось в особливий спосіб, з особливою силою. Ми б тоді повірили, як казав притчі про багача і Лазаря: «Боже, батько Авраами, пошли кого-небудь з пророків на землю, хто помер, і брати мої повірять». Не повірять. Мають Мойсея пророків, хай їх слухають. Навіть коли відважний Іван Хреститель, який не боявся, який різко закликав до покаяння, до тих, які мали духовну, верховну владу в Ізраїлі, коли ув'язнений Іродом в темниці розумів, що приходить його кінець, післав своїх учнів до Ісуса. І вони кажуть, казав учитель наш, запитати: «Ти той, що має прийти, чи ще іншого маємо ждати?» Ісус відповів: «Скажіть Іванові, що сліпі бачать, глухі чують, хромі ходять, і мертві воскресаються, і бідним голоситься добра новина». Христос не сказав ствердно: «Так, я той». Христос дав можливість пророкові Іванові перейти поріг до вічності тою самою вірою, що живе, чи радше повинен жити кожен з нас. Тому скріпляємося у вірі, що ми не випадковість на тій землі, що у вервиці цих імен, сьогодні проголошених у нашому храмі, стоїть засновник і нашого з вами роду. Пишаймося своїм корінням, своїми батьками, шукаймо цих прадавніх корінь нашого роду, вивчаймо, бо на цьому має будуватися
наше майбутнє і майбутнє наших дітей і онуків. Шукаємо справді тої віри і в Херсонесі, тої культури Трипільської, тої славної культури Київської Русі, яка сьогодні презентує Україну на світовому полі. Бо пророк проголошує усім нам, сущим сьогодні на землі, що Христос рождається, що не забути і пам'ятати за словами поета: Україна є, Україна буде, ніхто не знищить мій народ. Чому? Бо з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся. Бо з нами Бог. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.